Вже 18 років у цьому центрі опікуються дітьми з органічними порушеннями нервової системи. Малюки потребують посиленої уваги і віддачі від батьків та спеціалістів центру. Основна мета – повернути їм здоров'я та соціальну активність. І для цього команда медиків, педагогів, психологів багато вчилась та збирала світовий досвід. Сьогодні вони в один голос стверджують, успіх реабілітації залежить від якнайшвидшого виявлення патології та офіційного діагнозу, що дуже складно зробити у період першого року життя малюка. От за всі роки, які ми тут працюємо, близько 25% дітей, які у нас уходять, якщо це діти-інваліди, йдуть в дальнейшем учреждение, нормальное учреждение, то есть или в детский сад идет, или в школу оформляется, или в вспомогательную школу, или в школу для ЗПР. То есть это дети социализированы. То есть они могут в дальнейшем, как говорится, во взрослую жизнь каким-то образом себя найти в этой жизни. Навіть у такому форматі сьогоднішня зустріч з незнайомими дорослими також є корисною і розвиваючою для маленьких пацієнтів центру. Я думаю, что каждый ребеночек сегодня получит подарок и хочу поблагодарить родителей, прежде всего. Спасибо вам за силу духа, за оптимизм и за настойчивость. Гості з приватних медичних установ та інших організацій також порадували дітей подарунками, що допоможуть їм у навчанні та розвитку. А дружна родина центру влаштувала їм теплий прийом. Як медицинський центр ми сталкиваємося часто в своїй практиці з такими дітьми і розуміємо всю значення цієї кропотливої роботи, яку проводять тут психологи, педагоги, доктора, і раді чим-то допомогти цьому прекрасному заведенню. Я і як врач, і як організатор здравоохранения, і як мама, естественно, не можу оставаться в стороні, коли вопрос стоїть о такому стратегічному направлении нашої сторони, як будущее, це наші діти. І сьогодні, в День інвалідів, хотілося б, щоб і ці діти з ограниченими можливостями теж мали личне своє будущее і бути будущим нашої сторони. Поэтому мы, естественно, хоть мы и частная клиника, не можем оставаться в стороне, потому что мы любим детей, мы заботимся о детях, и мы приехали с небольшими подарками и хотели бы видеть их радостные лица, улыбки и пожелать им, конечно, всего самого лучшего в этой жизни.